Відновити парк Кожедуба. У Сумах завершився конкурс на розробку концепції реконструкції місцини. Такий оголосили в рамках програми розвитку парку, затвердженої торік 21 грудня на сесії міськради. На оновлення рекреаційної зони впродовж 3 років планують виділити близько 19 мільйонів гривень. Усього участь у конкурсі взяли 6 проєктів, розроблені як одноосібно, так і творчими колективами. Пропозиції надавали як аматори, так і професійні архітектори, кожна зі своїм шифром. Імена проєктантів журі дізналося тільки після визначення найкращого, на їхню думку, проєкту. Таким стала робота групи авторів студентів будівельного коледжу. Саме основне, що ми виділили, це схему використання території загально, тобто де проходять процеси активніше, де менш активніше. І згідно з цією схемою вже вирішувались, які зони більше розкривати потенціал, в яких залишити, наприклад, так все, як є. Ну, виділили основних 6 схем, такі як сезонна схема використання, схема існуючих доріг і тому подібне. Тобто кожна схема дала уявлення про різні напрямки розвитку. Друге місце у товариства «Архітектурний центр» в особах Володимира Бикова та Тетяни Сівідової. Ми сходили з того, що, мабуть, в моїй пам'яті залишилось, є розпорядження і підготовлене в своє час управлінням архітектури функціональне зонування парку. Воно, приблизно, я бачу, в усіх роботах залишається з 3 составляючих. Історична частина, центральна спортивна з ігровими і спортивна зона сюди ближче вже к виходу так називаємо общественному, ми говоримо, району Хіросіми. Ми бачимо на сьогоднішній день, залишається дуже важливим, проблематична ситуація. Якщо з правим берегом, з цією частиною парк достатньо зв'язан, то от з насиченим жилим мікрорайоном у нас попадає проблема малих зв'язей. Третє місце судді віддали студентському колективу Національного аграрного університету. Парк має декілька основних проблем, які потребують вирішення. Так, наприклад, відсутній чіткий центр парку. Наприклад, хотілося б бачити замість звичайної розміщеної сітки доріг, хотілося б бачити чітку площу для масових заходів, для масових зібрань, де могли б проводитись масові заходи. Крім того, відсутні підходи до парку. Ще дуже важливим є функціональне зонування парку, що виконане за допомогою доріг і чітко окреслених контурів. Дороги допомагають не тільки орієнтуватися і полегшити орієнтування у самому парку для людей, але й функціонально зонувати і відокремити такі зони, як спортивна, зона для відпочинку, зона для оздоровчого, історична, культурна зона. Призовий фонд конкурсу складає 18 тысяч гривень, по 10, 5 і 3 тисячі гривень для 1-го, 2-го і 3-го місця. Їх переможці разом із грамотами отримають наступного тижня. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.